Відповідно до положення про Державну інспекцію навчальних закладів України, яка затверджена відповідним указом президента, двома основними завданнями є: перше – це реалізація державної політики у сфері освіти шляхом здійснення державного нагляду, контролю за діяльністю навчальних закладів всіх типів, форм власності, підпорядкування. І друге – підготовка за результатами цього державного нагляду, контролю пропозицій для міністра освіти і науки щодо вдосконалення та реалізації державної політики в сфері освіти. А тепер про те, як поставлені завдання виконуються нами. На сьогоднішній день протягом поточного навчального року, з вересня місяця минулого року, Державною інспекцією було перевірено близько 190 навчальних закладів. Із них більше 50 загальноосвітніх, 40 дошкільних, 6 позашкільних і майже 30 професійно-технічних навчальних закладів. Зокрема, планово було перевірено 140 навчальних закладів і позапланово майже 50 навчальних закладів. Особливої уваги, з нашої точки зору, заслуговує для засобів масової інформації та громадськості, заслуговує питання якості освітніх послуг у приватних дошкільних навчальних закладах. Після проведених нами перевірок, а протягом грудня, січня, лютого місяцю, нами було проведено перевірку діяльності 27 приватних дошкільних навчальних закладів, приватних дитячих садків, простіше говорячи, було виявлено три такі основні групи порушень. Перше – відсутність, невідповідність нормативно-правових підстав для діяльності таких навчальних закладів. Тобто 18 приватних дошкільних навчальних закладів з 27, які ми перевіряли, взагалі не мали ліцензій на право здійснення дошкільної освітньої діяльності. Чотири з них функціонували в приватних житлових будинках, не маючи відповідних дозволів санітарно-епідеміологічних служб і пожежних служб. Був випадок, нами виявлений випадок, коли один дитячий садок приватний працював взагалі в підвальному приміщенні. Це студія раннього розвитку Яни Еренбург. Перевірку цих 27 дошкільних навчальних закладів ми здійснили в Києві і в Київській області. Більше того, як правило, зазначені суб'єкти дошкільної освіти працюють за програмами, що не відповідають державним стандартам дошкільної освіти. Навіть було виявлено факт використання навчальних програм 80-х років минулого століття. Такий випадок був при перевірці дитячого центру розвитку «Заріна». До того ж, батьками дітей не надається достовірна інформація щодо правомірності та змісту освітньої діяльності в цих дошкільних навчальних закладах. Ще одне грубе порушення, яке нами було виявлено в багатьох з таких перевірених приватних дошкільних навчальних закладів. До роботи з дітьми допускаються особи, які не мають відповідної фахової підготовки. Не перебувають навіть у трудових відносинах із закладом освіти, тобто по суті не несуть ніякої відповідальності за життя і здоров'я наших з вами дітей. І навіть не пройшли відповідний медичний огляд. Тобто, можливо, вони є носіями тих чи інших захворювань, які вони можуть передати нашим дітям. Такі випадки ми виявили в товаристві з обмеженою відповідальністю «Виднокрай» і вже зазначених студії раннього розвитку Яни Еренбург і дитячому центру розвитку «Заріна». Водночас в цих дитячих, приватних дитячих садках не було організовано взагалі медичне обслуговування та належне харчування дітей. Крім київських десятків, порушення було виявлено і в регіонах. Так, наприклад, приватний дитячий садок «Гармонія» в місті Хмельницький працює вже більше 10 років взагалі без ліцензії, без відповідного рішення місцевого органу управління освітою, без державної відповідної реєстрації. Частина дошкільних груп цього закладу безпідставно розміщено в орендованому приватною гімназією, саме приватною гімназією, я не обмовився, приватною гімназією в приміщенні комунального дитячого садка номер 12. Приватна гімназія орендує приміщення в дитячому садку комунальному, і там розміщується незареєстрований в установленому порядку приватний дитячий садок.